12 катехеза. Бог – Отець. Людина – це релігійна істота. Такою її створив сам Бог. Створив для того, щоб вона постійно прагнула зустрічі з ним. Прагнення Бога, в котрому є істинне щастя, в людині настільки сильне, що її серце не може повністю задовольнити жодне людське щастя. Людина шукає щастя, але цього щастя немає на землі. Отже, вона шукає вічного щастя, що є тільки у Богові. Людська інтуїція створює різні образи неземної істоти. І тому говориться, скільки людей, стільки релігій. Але деякі уявлення про Бога протягом історії були упорядковані у релігійні системи. Наприклад, індуїзм, буддизм, шаманство, синтоїзм тощо. Але ці релігії є ще тільки виключно плодом релігійних пошуків людини. Тому не дивно, що уявлення цих релігій про Бога досить тьмяні. Нерідко вони навіть не говорять про Бога як про особу. Від них принципово відрізняються релігії, побудовані на Божому об'явленні. У юдаїзмі, християнстві, ісламі підкреслюється ініціатива Бога. Це Він перший виходить шукати людину. Якщо людина може пізнати Бога, то лише тому, що сам Бог перший схиляється до неї. Ці великі монотеїстичні релігії узгоджені у тому, що Бог один, що Він – могутній творець видимого і невидимого світу, і що Він призначив людині вічне щастя з ним. Проте в Ісусі Христі Бог явив своє справжнє обличчя найповніше. Це обличчя – обличчя люблячого і милосердного Бога, який не тільки створив людину і піклується про неї, але й дарував їй в особі Ісуса Христа самого себе, дарував прощення гріхів і вічне спасіння. Завдяки вистражданому Ісусом Христом спасінню ми не тільки миримося з Богом, але стаємо справжніми усиновленими дітьми Бога. Входимо у спільноту Творця. Ті, хто в таїнстві хрещення прийняли спасіння Ісуса, звертаються до Бога, Господа неба і землі, як до свого батька. А Бог визнає їх своїми справжніми дітьми. Це велика новизна, якої немає в жодній іншій релігії світу.